відіскоп. Дженсен Баттон швидше за все в цьому сезоні залишить Формулу-1 через те, що Алонсо прийде до Макларену і Фернандо не хоче їздити разом з Дженсеном. Дженсен провів прекрасну кар'єру в Формулі-1, але, на жаль, не став легендарним пілотом. Він був надзвичайно приємною людиною, надзвичайно цікавою, він був дуже щирим і відкритим хлопцем, який завжди лише хвалив своїх конкурентів, своїх напарників. Його чемпіонство 2009 року не стало піком його кар'єри, насправді. Піком був 2011 рік та Канада 2011 року, легендарний гран-прі, який він виграв з 6 підстопами, їдучи на останньому місці по ходу гонки, 4 години гонка, дощ. І він виграв цей заїзд на останньому колі, очоливши пелотон, лише на останньому колі. Ось це був Дженсен Баттон. Тоді всі його побачили, тоді всі його полюбили і сказали, що дійсно це може бути легендою Формули 1. Він закінчив той рік, 2011, на другому місці і, в принципі, показав найкращий свій пілотаж. Він показав, чого він досягнув в Формулі 1. І це пристойний результат, але, на жаль, легендою, типу, навіть того самого Феттеля чи Алонсо, до їхнього рівня він так і не дотягнув. Це людина, яка гонки ставить на першому місці у своєму житті. У всіх інтерв'ю його запитують, що для вас найголовніше в житті. Він каже, перемога в гран-прі. Коли хтось говорить про любов, про якісь людські цінності, він каже, для мене головне – перемога в гран-прі, я заради цього живу, і моє життя – це коли я сиджу за кермом, а решта – це очікування мого життя. Ну, він може піти на пенсію, у нього багато грошей, а може поїхати у японську серію машин GT. У нього з Японією дуже гарні стосунки, у нього дівчина з Японії, у нього з Хондою прекрасні стосунки. Тому я думаю, що Дженсен, якщо продовжить свою кар'єру, вона буде вже менш помітною. А те, що він хотів показати світу і реалізувати себе як гонщик, він, звісно, реалізував. Відіскоп. Спортивне відео.